Так, хочу показати всім кавуна. Кавунчику вже місяця нема, він ще не зрілий. Я хочу його розрізати, просто подивитися. Саджаю перший раз. Він на такий невеличкий, маленький. Виріс він десь з 19-20 серпня. Ось такий невеличкий, тверденький. Я випадково його обірвала. Тому зараз хочу його розрізати і подивитися. Він тверденький, він не м'ягенький. Одною рукою важко. Він дуже гарний, білий середині. Так, зараз підріжу, покажу. Так, показую. Розрізала. Це він такий в розрізі. Зернятка дуже малесенькі. Це кума в тому році привозила. І кавун був з такими маленькими зернятками. Мені було дуже цікаво. Я їх назбирала і посадила. Але садила я їх зразу у відкритий ґрунт і садила я їх, ну, десь вже в червні місяці. Ну, десь так. Тому якщо б я посадила їх раніше, то, можливо, щось би і було. Зараз скуштую. Так, відрізала собі трошки. Трава травою. Але такий не кислий, такий трішечки солоденький. Ну, їсти його не можна, але так.